Рибу дня почали давати. Спасибі всім за допомогу. Другий день дають рибу дня. Вчора була нова локація, вимагали 6 рівень. Потрібно було купувати тільки квиток. Можливо, на постійній основі почнуть давати рибу дня. Хоча б не забирати останні нагороди. Грати хоча б. Мало щось всього дають, невже дадуть останню забрати. І елітні потрібно скоріше за все тягати буде. Загадку до сих пір не тягав загадкову приманку. Невдало крутив колесо, взагалі не було бажання грати ту загадкову, шукати загадкову. Суперники постійно, монстри там у викликах, нереально виклик виграти. Абсолютно нереально виграти. Наче локації не такі старі. А таке враження, не грали на цих локаціях вже рік. Ліцензія 6,5% на цю тараня. Тут взагалі рідна вудка, ліцензія. Помітив, рибу дня почали грати без посилювачів. Або це так суперники підбираються, коли сам граєш без посилювачів. Дивні справи відбуваються в грі. То граєш і повністю валять суперники з усіма посилювачами, то грають без посилювачів взагалі. Як і з грою дивні справи. То все нормально, то гра висне. Щось дуже багато всього потрібно. Також дивний, дуже довгий підбір суперників в рибі дня. Так мало гравців грає в гру,
якщо такий довгий підбір суперників? Немає з ким грати, виявляється. Тільки казав без посилювачів і на вам. Штучний інтелект чув мене. А для чого ти з посилювачами ловив? Було ж все нормально, і на тобі якісь тормозіння пішли в грі. Початок 12-ї. Анонсів не зустрічав, що там сьогодні буде. А в нас сьогодні який день взагалі там? Середа. Завтра кланова спеціальна буде? Не буде. Де всі гравці в грі? Чому півгодини підбір відбувається? Маячня повна. Все більше і більше гравців кидає цю гру. Абсолютно нецікава гра, абсолютно донатна гра. Не робите гру донатною, так зробіть гру цікаву. Як гра може бути нецікава? Котик безсмертний якийсь. Підозрюю, зробили завдання, які всі потрібно виконувати. Без виконання завдання не дістати останнє. І елітні потрібно тягати. Ще й рекорд можуть зробити так. Без рекорду не забрати останнє. Абсолютно нікчемні нагороди. І ті забрати. Жетони хоча б нападали. Локація не прокачана в дереві до кінця. Є останнє. Супер. Не потрібно тягати елітні. Обійшлося без елітних. You left me with a broken body.
Є. А чому рейтинга немає в рибі дня? Без рейтингу. Спробувати потягати НЛО. Зрозумів таку справу. Загадково. Нема доцільності тягати на менше, ніж 160х, без варіантів. Менші суперзаряди взагалі недоцільно використовувати. 111. Та нехай хоча б так. Яка різниця, відмінність з 201 рівнем? Тут показники більш-менш відповідають. На 201 ловиш 210, показує сонар, а витягуєш 100к. Дереві в мене не прокачане. Трохи жетонів є. Прокачаю в дереві. Може щось дасть. 113. Незвичайно. Сонар відпрацював майже як показували, і пакет приманок попався спеціальний. Завдання. Ну, на 201 рівні так само дійшов до цього медведика. І на тому все. Вистачить. Незвичайно потрібна Діана. Якось більш-менш вдало мені зараз загадково зайшла відносно. На щось надіятися ще, мабуть, вже буде. Мало ймовірно. Хорошу б ще незвичайно одну витягти. Інколи автопошук, автосонар відпрацьовує непогано, але рідко вже. На старті автосонар, як його ввели, відпрацьовував добре. Вмикаєш і попадаються рекорди. Потім з часом змінили налаштування. І автосонар перестав давати якісь результати. Є різниця. Суперзаряд, як зараз 7-ма вудка, і суперзаряд, коли 5-та вудка. Відсоток спрацювання
наявно більший. Все, мій вуцю. «110» ні про що. В мене зараз сонар повинен показати 120. І вийде зловити більше 110. Менше тягати нема доцільності. «110». Ну чому так мало? Незвичайна. Суперзаряд і 110к нерідна вудка. Дерево не до кінця прокачане. Як показала минула локація, навіть якщо дерево повністю прокачано, все одно особливо не впливає на результати. Не залітають рекорди. Дуже пізно вийде це відео. Загадкова пошук. Не знаю, дуже давно не грав нові локації, тому нічого не можу сказати. Також у різних гравців була така ситуація, відкривається нова локація, а події по новій локації взагалі немає. В мене така ситуація була. Інші пишуть, нове місце лову є на тій локації, яку я відкриваю, а в мене немає. Років вже 3 не грав нове місце лову. Не було їх у мене. Нема відчуття, зайде якийсь рекорд. Нема. То в мене був максимум. А минула загадкова, яка у мене 115. Також та ситуація, про яку розповідав. Була перша загадкова, дерево не прокачано і результат 115к. Була друга загадкова, коли вже дерево було повністю прокачано. І рекорд був 110, більше не йшло. Приманка з подорожі впала. Коли там буде лихоманка вудок?
Вудки пороблю на цю локацію. Ще прокачати. В дереві загадково. Ну давай рекорд мені. Сонар показує 116, а в реальності ловець 110 і навіть рекорд не перебивається. І суперзаряд перестав працювати. Не можна дерево прокачувати, бо перестає працювати суперзаряд. От гедотна гра. Які гедотні власники гри. 112, та ні. Прокачати дерево. І результати не змінилися. Непогано працював суперзаряд і перестав працювати. Розваги клану. Це спеціально? Спасибі, Сергій, за анонс. Якраз під відео. $114. На нерідну вудку то не показники. І все одно обігнали. Ну, от так завжди. А як зеленим кольором може світитися 107, якщо в мене вже 110 зловлено? Повернули мені трохи перлин за моє витрачене колесо. Перлини мені дуже-дуже рідко падають. Можна сказати, взагалі не падають. Та особливо загадкові не тягаю. Витратити 10к перлин на колесо, обертати. І при цьому випадково повернулося назад 1000 перлин. Нема з чим втрапляти у виклик.
Результати ніякі. А попередній суперник з легкістю мене обігнав у виклику, без вудки. Ліцензію не дивився, була у суперника ліцензія, не було. Але з легкістю перегнав на останній хвилині, без вудки. Тут з вудкою нема результатів. Точніше, також без вудки немає. Махаєш, а суперники з легкістю без вудки переганяють. Ще це весіння гри постійне. Які страшні картинки різні. Отримати приманки, не вистачає однієї приманки. Отримати ліцензію. Намальована рибка, віддають непотріб різний. На рак впав. Ну, припиняю. Всі з вудками, всі топи з вудками. My brothers one by one. I watched your kingdom fall apart. The city speaks in broken tongues.